Транспортне поповнення не за горами. Тендерні пропозиції щодо закупівлі 100 нових автобусів відкрито. На конкурс подалося 5 компаній – «Богдан», «Укрєвромаз», «Сучасні вантажівки», «Електрон» та турецький «Отокар». Наразі тендерний комітет АТП-1 спільно із експертами Європейського інвестиційного банку вивчає їхні документи. Угоду з переможцем підпишуть одразу після його визначення. Тож першу партію нових автобусів місто може отримати вже до кінця цього року, зазначив міський голова. Щодо вимог, то автобуси мають бути сучасними, низькопідлоговими та із кондиціонуванням.